А давно ми не розповідали про квіти. Тобто, сьогодні 4 лютого, і у нас в нашому домі є така невеличка оранжерея Терезимовий сад, яку ми побудували ще в 2003 році. Ми колись про неї розказували вам. А сьогодні просто давайте прогуляємося, подивимось, що у нас сьогодні, в цей зимовий день, квітне. Заходьте! Відразу на вході ми бачимо, що тут у нас росте перець. Це декоративний перець, але їсти його можна. Ми його придбали, придбали влітку, і він у нас е, весь сезон ріс у дворі, радував нас, але на зиму він не засох, і ми його забрали в хату, де він нас і продовжує радувати. Ну, а якщо ми зараз дивимось далі, то відразу ми бачимо, цим бідіум розквів у нас. Ось дивіться, які крупні квіти. Я показую свою чималу долонь для порівняння. Дуже гарна форма, дуже гарний колір. Цим відео взагалі в будинках може квітнути кожного року. У нас він не хоче кожний рік квісти, але в цьому році порадував. Ну а поруч з ним у нас різдвяник. Дуже невибаглива рослина, яка може квітнути і радувати вас в будь-якій квартирі. Ставити на підвіконня і дивитися, як гарно квітне. До речі, теж чималі квіти виходять. А за ними заховалася ось така квітка. Це відносний екзот мідініла. Я її, до речі, не дуже люблю. Але дружина її обожнює. А коли ми кажемо про цимбідіум, то з іншого боку нашого проходу ось такі ще цимбідіум росте. Це ампільна форма. До речі, це єдина ампільна форма цим Бачите, геть інший. Е Квіт у рослини, але цікавий, білий. І, до речі, цимбідіуми, особливо оцей, має дуже гарний витончений запах, а оцей майже не пахне. А за моєю спиною ось така кактусова галявина з'явилася. Взагалі до кактусів ми були відносно байдужі, ну тобто, ніколи вони нас не цікавили. Але якось випадково дуже сподобалась форма кактусу. Здається, оцей ми перший придбали. І потім понеслося. Зараз у нас вже чимало кактусів. Ми не збираємо, ну, як таку колекцію, але кактуси, які нам подобаються, ми купуємо. А за кактусами ось така вісняна квітка. Це гіацинт. Ми зайшли в квітковий магазин і побачили цибульку. Це був ще січень місяць, як ви розумієте. Це доволі рідко, що її в січні привезли і ми не могли пройти повз. Купили її, і от зараз вона нас радить. До речі, неймовірний, неймовірний запах. Якщо ми про кактуси розмовляємо, то восени ми купили ось такий кактус, величезний, дивіться, десь сантиметрів 40-50 в діаметрі, отака рослина. Зараз. Оце червоні квіти це не квіти, це його ягіди. До речі, їх можна їсти. А зараз він рясно рясно квітне. Дивіться, оце квіточки такі, їх багато, дуже цікаво. Нам подобається. Ну що, якщо ми кажемо про наші рослини, то не можу вам не показати ось така гарна квітка. Дуже схожа на куркуму. Вона і називається, власне кажучи, лже куркума. Куркума у нас дуже рідко зустрічається, а така квітка. Може вам і пощастить десь знайти. Нам дуже подобається, як вона квітне. Ось тут у нас куточок акваріумів. Раніше у нас тут було два великих акваріума, але зараз інтерес до рибок у нас трошки спав. І оцей акваріум у нас стає просто як відстій для води. А отут ми вже зробили полідаріум. Тобто, це напівсухі оранжерея для квітів. Бачите, отут вода. Іде невеликий шар. І там відносно вологість така висока, формується. І ось тут у нас ростуть різні різні квіти. Навіть скажу вам по секрету, у нас там є дивовижні гриби. Коли ми перший раз показали гриб, я вам фото покажу, потім запитали на форумі біологів, що це таке у нас вирісло, нам написали. Так починаються фільми жахів. Жахів нема. Це геть нормальний гриб, одноденний, а що дивно, що його можна їсти. Ну і звичайно, коли ми вже тут, нагадаю, черепаха це справжній панцир, а це мозаїка. Ну, ми теж про неї розповідали. І моя улюблена картина з мозаїки бойовий карась. А чому бойовий? Хто не бачив, подивіться. А оце справжній. Елемент бронежилету. Але це був міліцейський бронежилет. І наразі в сучасних умовах він вже непридатний для фактичного використання, бо він тільки від ножа тримав. Ну, якщо вже дивимось, то давайте вже. Це наш камін, який ми будували відразу, коли заселялося своє приміщення. Камін старенький, вже понад 20 років, але працює гарно. Сьогодні, може, ще і запалимо його. Це. Мухоловка! Оце, бачите, такі. В неї штучки. І туди мають мухи попадати і здихати. Ми пробували, ніфіга вони у нас не дохнуть, мабуть, це декоративна форма. А кажуть люди, що оця штучка, це зараз вона підсохла, має захлопувати, і типа, муха там зникає. Нічого подобного. Ми дивилися фільм. В цьому стаканчику формується така рідина. Куди муха потрапляє, а вона трошки клейка і муха просто не може вибратися. І в природі це просто мухами і іншими комахами харчуються ці рослини. Бо коріння в них фактично і нема. Тут у нас, бачите, подарували нам такий акваріум круглої форми. Подарок дуже гарний, дякуємо, Наташа. І отут. Зараз у нас маленька оранжерейка з'явилася. Ну, майже полідарім. Правда, він більш відкритий, але все одно радує. Ну, оскільки зима все-таки, то ми не можемо не розповісти про те, що у нас росте ось така ялинка. Це не зовсім ялинка, це арукарія. Чилійський хвойник. Дуже гарно живе в будинках, доволі висока. Вона, мабуть, і вище росла, але у нас не дозволяє. Дах піднятися і вище, але ради повернемось до наших квітів. Вон там в куточку, бачите, росте стріліця. Дуже гарна квітка. В цьому році вона дуже-дуже рясно квітне. Наразі сьогодні тільки один, одна квіточка у нас є. Але погодьтесь, яка вона гарна. Вона дуже велика, дуже цікава. Якщо у вас є можливість, придбайте і будете радуватись. Ну, ще одна рослина квітне у нас маленька, невеселечка. Але ми кожній квіточці радуємось. Ну, якщо ми вже тут, то як же не згадати про таку чарівну люстру, яку зробив дуже гарний майстер Роман. Це справжній витвір мистецтва, на мій погляд, тому що вона у нас вже декілька років. І кожен день ми на неї дивимося, І кожен день знаходимо щось нове: якийсь новий елемент, якийсь новий визерунок, якісь нове враження отримуємо. А це свідчить, що це справжній витвір мистецтва. Ну, звичайно, я ж не біолог, і не ботанік, і е, в квітах не дуже досвідчений. Це мені все Оля розповідає, що я вам переказую там. І коли ми ходили, ми, звичайно, готувалися до передачі, подивилися, де у нас квіти. Але не всі її побачили. І от поки ходили, побачили, що ще у нас є така квіточка розквіла сьогодні, може і не сьогодні. Ледь згадали назву. Знаєте, як називається? Белопероне. Якась італійська така. І ще одна квіточка. Ми побачили, що вона розквіла. Ось тут. Бачите, такі невеличкі квіточки. Маленькі, але радують, як зірочки. А ще сьогодні буде невеличка прем'єра. Цей світильник був зроблений вже доволі давно, але ми його ніколи не показували. Бачите, це наші три медузи, в темряві вони взагалі дають чарівний синій кольор. А якщо ви не були на виставках медуз, зараз вже в Києві є можливість подивитися, відвідайте, це дивовижне видовище зачаровує. І поки ми ходили, я забув вам розказати, що у нас ще ось така бігонія розквіла. Бачите? Відносно невеликі квіти, а сама рослина чимала. Ну ось, мабуть, і все, що я сьогодні хотів розповісти в цей зимовий день про нашу квітучу оранжерею Терезимовий сад. Дякую за увагу. До нових зустрічей!